Шість дитячих команд Луцька змагались цими вихідними у футзальному турнірі на призі фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Кому дістався головний трофей, бачила Ольга Яцюк. Гаряче і запекле протистояння у боротьбі за першість показали 8-9-річні хлопчаки на футзальному турнірі, що відбувся в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Попередньо команди розділили на дві підгрупи. І за результатами розіграшів лідерами групи А стала команда Волинь. А в групі Б рейтинг очолили юні футболісти Олімпії. Відповідно до набраних очок у грі за третє місце на майданчику зійшлись команди Любар та Юніор Мідас. На початку поєдинку успішно реалізували атаку футболісти Мідаса. І до завершення гри рахунок залишився незмінним 1-0 на користь юніор Мідаса. До слова, ця команда була єдиною, у складі якої грали дівчатка. І саме завдяки майстерності голкіпера, теж дівчинки, яка у вирішальному матчі не пропустила жодного м'яча, вони вийшли до трійки сильніших. Ми грали з дербі, перший матч був з дербі, ми виграли його 1-0. Другий матч був з Олімпією, ми програли 3-1, але на кінці ми грали з Любертом і виграли теж 1-0. Ми дуже сильно тренувалися, тому нам вдалося здобути перемогу. Найбільше емоцій вирувало під час фінальної гри за перше місце, де за перемогу боролись лідери турніру – команда «Волинь» та «Олімпія». Гаряча підтримка постійно лунала з трибун від батьків юних футболістів. Уже на третій хвилині влучним попаданням відзначилась «Олімпія» і через деякий час подвоїла рахунок. І хоча отримали гол у відповідь, до кінця ігрового часу зуміли утримати перевагу. Саме важка гра була з «Волиней». Ми спочатку забили гол. Це було дуже важко. І потім забили другий. І нам це здало зусиль. Потім ми пропустили, але ми не здавалися. І лунав свисток, що кінець ігри, і ми дуже зраділи. Нас тренер налаштував перед ігрою, щоб ми виграли. Ну, ми молодці будемо, якщо виграємо. Якщо проіграємо, то нічого страшного. На інший раз виграємо. Завжди очікуваним на змаганнях є момент нагородження. Цього разу організатори подбали, аби усі команди отримали нагороди за свої старання. Тому солодкі подарунки і медалі дістались кожному футболісту. Переможний кубок заслужено виграла команда «Олімпія». Друге місце посіла «Волинь». І замкнули трійку сильніших «Юніор Мідас». Також окремими призами відзначили і кращих гравців турніру. Усі радощі і печалі своїх маленьких футболістів тепло розділяють після ігор батьки. Щасливі, що діти можуть займатися улюбленим спортом і підтримують їхнє прагнення бути сильнішими. Хочу сказати велике дякую від всіх батьків, організаторам нашого турніру, які збирають наших діток. Всі розуміють, що зараз в такий нелегкий час. Ми всі батьки хочемо, щоб наші дітки тренувалися, щоб наші дітки грали в футбол, щоб наші дітки змагалися. Це все ж таки є частка позитивних емоцій. У складний час війни дорослі розуміють, що від них залежить емоційний та фізичний стан дітей. Спортивні заходи якраз дарують дітям радість спілкування та можливість фізичного вдосконалення. Ми дуже раді, що є така можливість проводити змагання. Відновили змагання з футзалу, відновлюємо змагання з турніри з усіх видів спорту на призи фонду Ігоря Палиці. Вдячні Збройним силам України за те, що у нас є така можливість, за те, що наші діти можуть займатися спортом, можуть ходити до школи і можуть продовжувати своє життя для того, аби в майбутньому Україна стала сильною і незалежною. Змагання, де всі отримують подарунки, створило дітям свято і дарувало радість батькам. Ольга Яцюк для новин на часі.